розпочну із чудового відео. Десантники філіграно знищили ворожу вантажівку «Урал» та бойову машину піхоти. Вогневе ураження окупантам завдали на Луганщині. А вчора наші захисники знищили 640 окупантів. Росія вже втратила понад 188 тисяч своїх солдатів у війні проти України. На Росії не перестає палати. Пожежа, яка трапилася цієї ночі в Свердловському районі, просто шокує. Майже повністю згоріло селище Сосьва. За повідомленнями російських ЗМІ, згоріли 110 будівель, 108 із них – це будинки людей. Під час гасіння і розбору завалів виявили одного загиблого. На жаль, пошкоджені будинки людей і на Дніпропетровщині, бо росіяни продовжують бити по області із важкої артилерії. У Марганці поранені дві жінки – 64 і 77 років. У Нікополі обійшлося без постраждалих, однак пошкоджене приватне підприємство, багатоквартирний будинок, магазин та автівки. Окупанти 75 разів обстріляли Херсонщину. Випустили майже 400 снарядів із різного озброєння. Наразі відомо, що одна людина поранена. Дуже гучною була ніч у Запорізькій області. Росіяни завдали 67 ударів по мирних громадах. На щастя, люди вціліли. Серед ночі росіяни завдали ракетного удару по Дружківці на Донеччині. Пошкоджено житловий будинок та адмінбудівлю. Без зупину окупанти гатили по інших населених пунктах області. Інформації про поранених немає.